Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу. Сьогодні я починаю нове проходження ігрушки «Ходячі мертвяці». Ходячі мертвяки, як кажуть. Паралельно із проходженням Люціус, сьогодні я вам запишу це відео, першу серію, про цю дану ігрушку. Якщо ви знаєте, пам'ятаєте, можливо хтось бачив серіал «Walking Dead». Це не знаю чи по серіалу, але «Walking Dead» це ж ходячі мертвяці. Мертвяці. Так, нажміть для приложення. Ігрушка дуже цікава, кажуть. Тут будемо ми вибирати долю наших героїв. І від нас залежить їхня доля, чи вони виживуть, чи не виживуть. І так далі. Так, давайте звук, що в нас тут. Музика. Нормально. Графіка. Все високе. Розширення таке. Так, давайте. Що в нас з управлінням? Так, тут ясно все. Ну що, сідайте зручніше і насолоджуємося даною грою. Ігрушка наче фільм, але ж ясно, що воно мультяшне, ну, повинно бути цікаво. Поїхали. Так, це я просто заходив, пробував. Так, давайте, нова гра. Тут беремо стандартний. Епізод перший. Новий день. Ігра. Поїхали. Серіал я трішки пам'ятаю, дивився дуже давно, як тільки він вийшов, перший сезон. Кілька серій подивився і щось я його забувся про нього. Ігра буде адаптуватися під ваше дійсвіє. Ну ясно, що, як я вам казав, від того залежить, що я виберу. І така буде доля наших героїв. Епізод перший. Новий день. Я так зрозумів, це один з головних героїв. В наручниках. В поліцейській машині. Well, I reckon. Ну, я думаю, ти цього не робив. Так, тут можна вибирати. Бачите, і ще й за час. Зачем ти це говориш? Ти знаєш, що говорять о мненнях. Давайте виберемо один. Зачем ти це говориш? Знаєш, я відвіз цю тюрму вже кучу парней. Бог знає скільки. І обично, к цьому моменту... And what do you say? Що ти відповідаєш? I say, yep, я говорю, да, я знаю, що це не ти. Є інформація, що возле Пічтрі на шосе 285 біле замічене збісившися животне. Почав поиск опасних об'єктів в цій зоні. Осмотритись з помощью миші. Що мені робити? Так. I followed your case a little bit. Я немного читав твоє діло. Ти ведь із Мейкона, не так ли? Ну давайте, значить, теж із Мейкона. Yep. Came up to Atlanta to be a city cop. 70-й я приїхав в Атланту, щоб бути городським копом. Всегда хотів поработать над ділом. Так, это сенаторська заварушка, в которой ты замешан, при всем уважении. І це дуже неприємно. Чорт возьми, коли то вся сім'я була засідателями аптеки твоїх родителей. Імейте в виду, що на шосе Хаспеля є медики. Також туди направляється кілька машин.
дуже швидко субтитри йдуть. У мене племінник учився в університеті, Джорджі, ти давно там преподаєш? Уже шестий год. А ми ще вчителі. Ти постачав свою жену? Хочеш знати моє мнення? Давайте, звісно. Sure. Конечно. Regardless. Хотя, может, ты просто женился, а не на той женщине. Может, и так я выбрал. Замечены беспорядки. Всем офицерам быть готовым к нападениям. Все больше звонков и сообщений со всех направлений. Что взагалі відбувається? Однажды я вез одного парня, и он вел себя хуже всех. Он без остановки говорил о том, что не делал этого. Это был взрослый парень, большой, с добрыми глазами, за очками, за очками, которые носил умники, и он просто плакал. И прочитал, что это не он. Ревел и хлопал, клюкал прямо там, где ты сидишь. Через какое-то время он начал биться пинком сиденья, как суетливый ребенок в самолете. Я сказал ему прекратить, что это собственность правительства, и что я буду вынужден вырубить его, если он не остановится. Ну и он замолкает, исчерпал все свои аргументы, а потом начинает плакаться о своей мамочке. Мама, все это большая ошибка, это был не я. Возможно, он был невиновен. Невиновен? Они поймали этого ублюдка с открывалыми руками. Он убил свою жену и резал его на части, когда ребята вошли в дверь, а потом сидел в моей машине и говорил как псих. Что это не он. Думаю, он и сам в это верил. Это говорит о том, что люди начинают сходить с ума, когда понимают, что их жизнь кончена. Ох, у меня есть еще одна хорошая история. Она не такая депрессивная, а более веселая, если можно. Ох, ты! Це просто жесть. Жесть. Я не очікував такого, друзі мої. А що мені робити? Ай, о, чёрт. Shit. Thirsty. Ще в наручниках. Fuck. My leg. Моя нога. Ого. Тут тому взагалі кришка. Hey. Ей, офіцер. Ви в порядку? Я до сих пор в наручниках. Та ти в порядку, що не бачу він. Готовий. Такого чорта, він достав оружие. Що мені робити? Ага. Пнуть. Давай ще. Давай ще. І ще. Давай ще, ще, ще. О, хорош, хорош. Хорош. Мені нужно вилізти через окно. I need to drag myself out that window. Ну а що? Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Ні, ігрушка взагалі бомба, шановні мої друзі, я чогось її пропустив. Ігрушка вже така, не така вже й нова. Це, до речі, перший сезон. Там не одна частина. Обойдіть машину, используя клавішу W вперед.
чи можна й ходити. Бачите, як цікаво вона зроблена. А дробовик ми можемо взяти? Нам потрібно, що це у нас? Патрон. Давайте візьмемо патрон. Потрібно нам ключі взяти, звичайно. Так. The officer's shotgun is over there. Дробовик офіцера. Та ясно, що тут дробовик офіцера. Why would he have needed that? Інтересно, чим йому понадобилося? Так. Ходімо. А можна його взяти зараз прямо тут? Why would he have needed that? Так не можна. Officer? Офіцер? God damn. Офіцер? Ага. Так, ключ від наручників. Прекрасно. Так, відкриваю наручники. Що робити? І можливо зомбі стане. Пізніше встане зараз, буде на нас кидатися. Ну, що ще відкривати? Ого, жесть. Жесть. Назад. Та ну ви що, прикалуєте чи що? В смыслі? А, можна ще раз проіграти. Блин, ну ви що? Офіцер? Жесть. Holy shit! Назад. Так. Get away from me! Отвали мене! Бери, дробовик, бери! Та товарищи! Ну! What in the hell? What the fuck? Стріляй в нього! What happened? What happened? What happened? Стріляй! What happened? What happened? What happened? Get away from me! Та стріляй в нього! What happened? What happened? Стріляй в нього! What happened? А що тут, що потрібно натискати? Фух, знову... Я не зрозумів, що... Я натискав, воно не спрацювало. Назад. Та куди ж ти, куди? Та куди ти нам, куди ж нам вперед ідеш? Я все нажимав, ну... Ладно, давай ще раз. Офіцер. Я знав, що він буде зомбі. Так, товаріще. Get away from me! Давай швидше. Дробовик бери. Ну. А, потрібно взяти патрон. А я його не взяв. Швидше. Don't make me do this! Давай. Ну. На, здохни, блін. Фух. Надіюсь, що він не встане більше. Жесть. Man. Фух. Його кожа згнила, і він воняє, як дерьмо. Що це з ним? Чорт возьми. Да, шановні мої друзі. Давненько я таке не грав.
dead? Ти мертв? Hey! Ти ще питаєш, ти що? Are you dead? Ну, а що мені робити тепер? Ого. Позвать, таїнственна фігура. Help! Go get someone! Допоможи! There's been a shooting! Тут стріляють! А що там? Іще зомбі. Оу, жесть. Та ну ви прикалуєтесь. Ви прикалуєтесь. О, скільки їх. Зомбарі скільки. Фух. Фух. Тут взагалі хтось... А, бачите, хтось відволікає. Хтось їх відволік. Слава Богу. Hello. Ей. Anybody? Хто-небудь? А дивіться, як можна. А, то нам показали, як зверху. Так що, така ігрушка, шановні мої друзі. Як вам подобається? Мені дуже подобається. Давайте на цьому першу серію закінчимо. Хоч вона й коротенька, але це перша серія, щоб ви ознайомилися. Якщо вам дуже цікаво, я її буду проходити, але все ж таки напишіть в коментарях. Та що ти кричиш? Напишіть в коментарях, як вам ігрушка дана по 10-бальній шкалі. Чекаю від вас фінансової підтримки, подобаєчку. Коментар. Підтримуйте, будь ласка, український контент і розповсюджуйте його, тому що зараз це потрібно. Ну, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться моє відео, ставте вподобайки. Somebody. Дякую всім yeah, за увагу. Та не кричіть вже. Це було дуже весело, я вам скажу. Тому до наступної серії, шановні мої друзі. Буду намагатися випускати частіше, тому що світла, як кажуть, маловато. Ну, скоро буде. Там у мене ще проходження Люціуса чекатиме вас. Тому давайте до наступної серії. Дякую всім за увагу.